У нашій студії тим часом є перший гість, це народний депутат України Іван Спориш. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, практично минув передостанній тиждень цієї сесії, і головне очікування так і не виправдалося. Центральна виборча комісія не була оновлена. Що можете сказати про ці пристрасті, які вирували навколо цього питання під час розгляду? Ну, насамперед я скажу, що це таке невеличке непорозуміння. Чим воно було викликане? Не слід щось робити таке дуже якесь величне. Ну, знаєте, сигнальне голосування, яке було поставлене, і ми побачили, що Народний фронт боявся, щоб із 14 кандидатів у ЦВК попаде до 13, і хтось один, і Народний фронт підрозумовав, думав, чомусь вирішив, що саме їхній кандидат не потрапить. Але мені здається, що це передчасно, не слід було це робити. Я думаю, що якби вже розпочалося голосування, якби вже обговорювали ми кандидатів, і один кандидат з їхніх не потрапив, це, звичайно, можна було б це робити. Але, мабуть, це якась інша причина. Тому що я знаю, що все-таки і не тільки домовленість, і Народний фронт, всі кандидати, які від нього, вони будуть затверджені. І ці якісь непорозуміння, не слід було боятися. Пане Іване, а чи не була закладена оця міна, оця проблема з самого початку, коли було внесено 14 кандидатів на 13 місць? Можливо, так. Але, мабуть, знову ж таки, усі ці кандидати у ЦВК, вони кожен бажав потрапити. І кожна фракція хотіла, щоб від нього потрапили. Це ми прекрасно розуміємо. Але разом з тим, ну, якщо вже навіть є затверджених 14, так повинен зал вирішити. І я думаю, що тут би, ну, мабуть би, я більше чим впевнений, що все було добре, і ці кандидати були б обговорені, і були б внесені, і ніяких тут проблем би не було. Ну, на жаль, от знаєте, завжди якась предосторога є. Я думаю, що все буде добре, знайдуться якісь такі речаги, що ми на наступному пленарному тижні до цього питання повинні вернутися, але... і ми ЦВК повинні обов'язково затвердити. Але от через це непорозуміння, як ви говорите, чимало слів вчора було сказано з парламентської трибуни, а от в експертному середовищі вже заговорили про певну кризу довіри між двома найбільшими фракціями, про кризу взагалі взаємовідносин. Ви цю кризу відчуваєте, чи здатні ви її подолати? Можливо, вона якась частково є, але я взагалі її не відчуваю. Мені здається, що і до розвалу коаліції це не може розвалу коаліції не буде. Кризи не буде, законопроекти, закони будуть прийматися, все буде добре, передчасні вибори не будуть. Це отакі мої оптимістичні відчуття. А чи здивувало вас, що все ж таки парламент без фракції Блоку Петра Порошенка об'єднався, щоб ухвалити один із законопроектів? Чи було для вас це дивним? І що, цим хотіли продемонструвати? Я думаю, якщо потрібний законопроект, то і правильно зробили, що проголосували. Але мова не за те. Так можна... було, якщо знайшлися 240 голосів, так можна було б за ЦВК проголосувати. Але разом з тим ми знаємо прекрасно, що там в залі навіть не було 240 чоловік. В залі було, можливо, там 200, але проголосували чомусь 240. Тому що наші карточки з БПП також чомусь голосували при наявності того, що Барни там не було. 10 голосів. Так що я думаю, що цих 10 голосів, і, можливо, ну, і не тільки за це, і по двох, по трьох голосували. Але разом з тим нічого, прийняли даний законопроект в першому читанні. Скажіть, ви висловлюєте певний оптимізм стосовно вирішення питання Центральної виборчої комісії вже, можливо, на наступному пленарному тижні. Яким ви бачите механізм? Залишити все, як є, 14 кандидатів, голосувати по кожному окремо? Чи от лунає думка, що президент має за оцей короткий дуже термін перевнести? Але як тоді бути з перевіркою кандидатів? Певно, я думаю, що якщо воля президента, ну, можливо, когось одного можна буде все-таки відчистити для того, щоб не було це спору. Але разом з тим, якщо буде домовленість з Народним фронтом, з фракціями, ми, звичайно, проголосуємо, зал визначиться, і хтось, один із кандидатів, просто не потрапить в ЦВК. І все буде добре, і проголосуємо за ЦВК. Це ж наболівше питання. Роками ми вже повинні це зробити. Ми прекрасно розуміємо, що ЦВК повинно вже бути у нас нове. Воно повинно дійсно займатися своєю роботою. На жаль, ми знаємо, що старе ЦВК вже отак. Вони на чемоданах сидять. Вони вже думають, ну коли вже, сьогодні, завтра.
Так що ми повинні на слідуючому тижні, дасть Бог, проголосувати за нове ЦВК. Чи так само ви оптимістичні стосовно питання зняття депутатської недоторканності? Обіцяли, що цього тижня також може постати це питання, але його навіть не виносили на розгляд. Ми знаємо, що і президент, і наша фракція, ми за те, щоб зняти недоторканність. Я, як народний депутат, я вже оцих біля 4 років, як народний депутат, я кожен день рахую, що недоторканність повинна була знятися. І ми повинні її зняти. Я думаю, що в мене оптиміст в цьому також є. І якщо не вдасться нам на слідуючому тижні розглянути даний законопроект, то я думаю, що ми вже прийдемо на вересневі вже пленарні засідання, і обов'язково це питання буде стояти. Но знову ж таки, так як ЦВК, так саме і недоторканність, вони повинні бути вирішені. Чому ви так переконані саме в цій ідеї? Адже ми знаємо, що в українських реаліях депутатська робота, вона постійно стикається з багатьма викликами, можливо, навіть і із певними загрозами, небезпеками. Певний імунітет, він не захистив би депутата, щоб він був незалежним? Для мене, наприклад, як для народного депутата, мені не потрібен ніякого імунітету. Якщо я говорю правду, якщо я політично там говорю правду, якщо я не нарушаю закони, чому мені боятися? Я рахую так. Але разом з тим, можливо, до другого читання, коли ми будемо даний законопроект розглядати до другого читання, там будуть все-таки якісь поправки, будемо вносити для того, щоб можна було захистити народного депутата, ну, все-таки від політичних його дій. Принаймні, тому, що, в рамках тому що все-таки депутат повинен бути захищений, щоб все-таки політично ставити питання, гостро ставити питання і не боятися тому, що він попаде під якийсь там закон, що його можуть там десь, ну, звичайно, наказати. Такий. Згадали ми з вами за найбільш резонансні політичні питання, але цього тижня були також питання, які вирішують чимало проблем, зокрема і в рамках молодіжної політики, якою ви опікуєтеся. От, зокрема, вівторок він був доволі продуктивним, розглядалися питання захисту дитинства. Що скажете, як оцінюєте результати? Знаєте, дуже приємно, але все-таки, що ми до цього питання вертаємося. От коли розглядаються закони про дітей, законопроекти про дітей, ну, завжди кажуть, що це не обов'язково, та є ж якісь важливі, та ні, немає важливіших законів, як все-таки майбутнє наших дітей. Це майбутнє нашої України. І дуже приємно, що все-таки ці законопроекти ми розглянули. Дуже приємно, що все-таки ми повинні захищати наших дітей. Наші дітки повинні відпочивати. Наші діти повинні захищені бути. Наші дітки повинні все-таки отримувати ті аліменти від батьків, які не хочуть платити. І ми це знаємо прекрасно. І завдячуючи даним законопроектам, які недавно ми прийняли, ми бачимо прекрасно, що вже дітки отримують аліменти від своїх батьків. Тобто певна позитивна тенденція. І при тому десятки тисяч, сотні тисяч буде налагоджено в цьому напрямку. І це великий плюс. Важливі законопроекти, але деякі ваші колеги говорили про те, що здебільшого вони направлені на долання негативних наслідків, коли родини в Україні розлучаються. І що необхідно нібито от якимось чином унеможливлювати такі факти. Що може Верховна Рада в цьому контексті зробити, аби, ну, все ж таки менше було таких випадків в Україні? Ну, насамперед, як кажуть, сім'я і школа. Ми повинні виховувати дитину, ми повинні створювати гарну сім'ю. Чому розлучаються сім'ї? Ну, звичайно, перше – це від безрушів'я, це ми прекрасно розуміємо. Але разом з тим, коли так сталося, і коли, наприклад, дитина залишається із мамою чи з батьком, ну, збільшу ми знаємо, щоб з мамою, то дана дитина, коли вже розлучена з батьком, вона не може виїхати з границі, вона не може, наприклад, брати участь в якихось іграх спортивних, вона не може себе проявити, вона не може їхати на лікування. Чому? Тому що батько не дає дозвіл. Я думаю, що дані законопроекти, які ми прийняли, надають можливість уже дійсно дитині і мамі реалізувати те, що вони хочуть, і проекти свої, і виїзди за кордон, і лікування, і навчання, і прийняття участі у якихось спортивних змаганнях. Так що я думаю, що це великий плюс. Діти в Україні мають не лише отакі загальноукраїнські проблеми. Знаємо, що діти, які
проживають на території Донецької та Луганської областей, стикаються з багатьма іншими, набагато більшими викликами. От стосовно цього, цього тижня ви провели комітетські слухання. Які проблеми там піднімали? Знаєте, ось саме комітетські слухання в середу, де ми провели, і це дуже великий плюс. Плюс в тому, що ми обговорили за дітей, які сьогодні є на сході, які сьогодні і на контрольні території нашої країни, які знаходяться зараз в ДНР, ЛНР. І ми знаємо прекрасно, що вони не можуть із посвідченнями про закінчення школи навчатися в наших вузах. І тут правильно було поставлено питання. Вони повинні приїхати на територію, на нашу підконтрольну частину України. Вони повинні отримати відповідного зразка документи. Вони повинні навчатися в наших вузах. Ми повинні думати за цих дітей незалежно від чого. Тим більше ті діти, які сьогодні діти переселенці, вони зараз в таких важких умовах, повинні надаватися їм житло, повинні сприяти все, щоб ці діти відчули себе дітьми України. І це саме, що не є головне, ми на комітетських слуханнях обговорювали це питання. Пане Іване, ну і коротко на завершення ще одне питання. Цього тижня Національна поліція України відзначила 3 роки з дня свого створення. І от певне символічне рішення Верховна Рада прийняла, ухваливши в першому читанні законопроект, яким посилюються вимоги до водіїв-порушників. Що скажете, як з першого приводу, так і з приводу ситуації на українських дорогах? Да, ми прекрасно розуміємо, що дійсно цей законопроект повинен вже бути. І ми його прийняли. І ми бачимо прекрасно, що всі фракції без винятка голосували за даний законопроект. І це дійсно так. Ми бачимо, що на дорогах наших робиться. Ми бачимо випадки, ну ми ж сьогодні не показуємо по телебаченню простих людей, які п'яні їздять за кермом. Але ми дивимося, що які відповідно там з прокуратури, з суддів, з народних депутатів. Оце ми зразу повинні показати по телебаченню приклад, який вони подають негативний. І тому це правильно, що ми прийняли даний законопроект. Я думаю, що буде від до другого читання ще якісь зміни. Тут це ми прекрасно розуміємо, тому що, можливо, не будуть вже зразу там садити там в тюрму. І таке певний інше, шанс певний, на те, щоб так виправитися. Але все-таки будуть ці зміни прийняті. І дасть Бог, що ми повинні, хоч ми ж йдемо в Європу, ми хочемо, щоб у нас все було по-європейськи. І дуже б хотілося, щоб ми в цьому питанні зробили такий певний лад. І я думаю, що якщо ми це зробимо, ми побачимо, що все-таки буде менше наших людей гинути на дорогах. Будемо в це вірити і сподіватися. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії, за ваш певний оптимізм стосовно подальшої парламентської роботи. Іван Спориш, народний депутат України, був гостем нашого ефіру.